Добрий вечір, як завжди вагабунду, як завжди йод, і як завжди у нас на йоді гість. І сьогодні у нас гість Мар'яна Вершиніна, голова громадської організації «Мами Прикарпаття». Уже з назви зрозуміло, що ця громадська організація займається діточками, контактами батьків, школами, харчування дітей, проблемами дітей. «Мама Прикарпаття». А крім того, Мар'яна йде в міську раду від партії ЄС. От ми проговоримо і про діточок, і про школу, і про те, чого Мар'яна щодо того всього йде у депутати. Добрий вечір, Мар'яна. Доброго вечора. Дякую за запрошення. Дякую, що прийшли. «Мами Прикарпаття». А чи нема у франківської організації «Тати Прикарпаття»? Ви з чоловіком про це не говорили? Може, ви в парі працювали? Знаєте, є «Тати Прикарпаття». Є? Так, минулого року, я кожного року подаю звітність в податкову і, звісно, в органи статистики. І в 19-му році, оце я коли в кінці року прийшла здавати звіт, то приходжу з документами, працівники кажуть: «О, мами Прикарпаття, вітаємо вас, вже зареєстрували ТАТИ Прикарпаття». Так що організація є, але мене вперше про це запитують, дуже багато людей про це говорять, і я так розумію, що ТАТИ Прикарпаття настільки активні, що їх щось ніхто не знає. Ну, шифруються, так. Мало чути, вони десь підпільно, може якийсь такий клуб, знаєте, рибалка або... Ви не пересікалися з цим організацією? Жодного разу, лише от чула, що є зареєстрована така організація. І я зараз про них я розповідаю, про те, що вони є, а про з їхньою діяльністю не знайома. ТАТИ Прикарпаття, ведіть на контакт з мамою Прикарпаття. Ви та ти, вони мами, та пора зайти якийсь контакт спільний. Чи то дійсно для рибалки. Що таке «Мами Прикарпаття»? Давайте от коротко розкажемо, тому що ж не всі знають, що це за організація, які її цілі, які задачі і так далі, завдання. Ну, насправді громадська організація «Мами Прикарпаття» створилась уже понад 7 років тому. І ми, коли почали формувати... Вона з вас почалася, ви її створили, так? Так, це була моя ідея, і, власне, наштовхнуло мене на створення такої організації, власне, проблеми, ті, з якими зіштовхнулася я як мама, коли народила дитину і почала їздити з візочком вулицями нашого міста. Ну, побачила дуже багато питань, які мене не влаштовували. І я захотіла згуртувати навколо цих потреб наших і потреб наших дітей. Така в мене виникла такий якийсь внутрішній, навіть такий імпульс об'єднати жінок навколо цих проблем і намагатись якось їх вирішити. Спочатку ми просто зустрічалися, адресували перші листи, і перші листи, які ми писали тоді ще до міського голови Анушкевичуса, вони стосувалися браку місць у дитячих садочках, створення електронного реєстру. І друге питання таке важливе – це брак дитячих майданчиків у центральній частині міста і їхня така не зовсім задовільна якість. Mm-hmm. Це були перші листи. Ті перші листи ми адресували навіть десь від об'єднання мам, тому що «Мами Прикарпаття» ще не були зареєстровані юридично. А далі ми вже частіше і частіше зустрічались, ми вже проводили свою діяльність не лише акцентуючи на проблемах, ми почали проводити різні розвиваючі заходи для дітей, майстер-класи, різноманітні. Як то, наприклад? Що значить розвиваючі заходи? Ну, творчі різні події. Ми згуртовували мама запрошували на різні творчі майстер-класи. Ми робили брошки, ми робили намиста власними руками, ми робили браслети, ми виготовляли обручі своїми руками. Разом з дітьми ми створювали там великодні майстер-класи, які ми практично кожного року проводимо, це декорування
яїць, які пізніше в кошики складали і разом з. Але ви все одно зараз в минулому часі. Ви це було все чи є? Воно практично майже все є, але зважаючи на цю ситуацію з ковідом, яка на сьогоднішній день є, вона внесла свої корективи також і в нашу діяльність. І ми дуже багато проєктів цього року призупинили через те, що немає можливості збирати людей в такому тісному колі. На жаль, ми цього року деякі майстер-класи нам вдалося перевести в онлайн-режим. І цього року майстер-класи великодні і майстер-класи до Дня захисту дітей, до Дня матері робили ми проводили онлайн. Так. Була реакція? Так, ми насправді дуже багато збирали дітей на ці майстер-класи. Цього року ми декорували пряники. Це через Zoom, так? Так, через Zoom. Ми навіть ділили групи дітей на дві частини, тому що, щоб можна було, знаєте, ну, більш тісніше скомунікувати і більш якось краще, якісніше провести подію. У нас більше сотні дітей зареєструвалися на там майстер-клас по декоруванню пряників. Один і другий, ці всі заходи, які ми проводили, більше сотні дітей. Ми доставляли, спочатку була реєстрація через Google форму, ми анонсували через соціальні мережі ці події. Була реєстрація через Google форму, де батьки вписували свої дані, адреси домашні. Для конекту, щоб для Zoom. Телефони, Zoom, так. І ми доставляли їм пряничні набори додому, до дверей. І далі на номера телефонів надсилали посилання на Zoom-конференцію, доєднували їх і таким чином. А пряничні набори де брали? Торгова марка «Ксенія», наша івано-франківська перча смакова, вони частково були якоїсь кількості заходів партнерами нашими, а для інших заходів то ми шукали як громадська організація, як громадська така ініціатива, ми шукали партнерів, на різних заходах були різні партнери. Дякувати Богу, нас знають, знають, що ми робимо. І реагують на «Маму Прикарпаття», реагують. Навіть от було таке, що ми розраховували на 50 дітей, а зареєструвалися 100, то я передзвонила до своїх друзів, зробила кілька телефонних дзвінків, і вони закупили ці пряничні набори на ту кількість дітей, яка більше зареєструвалася. І ми все ж таки охопили тих всіх дітей, які на той момент зареєструвалися, і всі дітки змогли долучитися до цих майстер-класів. А як це виглядало в Zoom? Ну от Zoom на екрані, допустимо, на комп'ютері, там от квадратики. Це що було, 100 квадратиків діточок? Отак це, як це було? Це було менше квадратиків, тому що в деяких сім'ях є по двоє дітей, і ми їх ділили на дві групи. Тобто одночасно було приблизно до 30 учасників. Багато. Так, одночасно. Це багато, було, це багато. І ми от паралельно, бо декого вибивало, ми паралельно вели трансляції в Фейсбуці, і також Zoom був. То дехто долучався навіть через Фейсбук, а дехто був на Zoom. А скільки вас зараз в організації мам? Останній рік ми провели таку трошки, в 2019 році ми таку трошки провели... Перепис мам? Так, можна сказати перепис, тому що є деякі мами, в яких дітки вже виросли, і вони стали менш активними. А є ті мами, які нещодавно стали мамами, і вони нові до нас долучилися. Тому ми такі трошки зробили, як перепис, бо нас було більше тисячі, бо колись у мене була така, там, через 2-3 роки організації, в мене була така дуже... палка і таке було палке бажання, щоб наша організація була масштабною, такою масовою, сильною, міцною, щоб ми от коли треба нам нашій масі, коли нам щось треба, щоб ми могли, якщо ми напишемо, нас не почують, щоб ми могли нашою кількістю там, ну, логічно, взяти і вирішити це питання. І коли нас стала тисяча, дуже важко було давати раду оцій великій кількості. Навіть в плані там документальному це дуже велика кількість, ну, паперових. У вас там якось, як іде поступлення, реєстрація певна? Так, жінки писали заяву на вступ в громадську організацію. І зараз ми... У вас якийсь фонд? Хтось... У нас є рахунок в банку. Ні, я маю на увазі, що коли от я мама Прикарпаття, я хочу до вас записатися, допустимо, проходив реєстрацію цю документальну, умовно кажучи, я плачу якісь гроші, ви маєте якийсь свій конкретний фонд «Віндмам»?
У нас є, ми не збираємо просто так гроші, ми збираємо гроші, якщо підпроекти. Так. Але не з мам, ви знаходите просто... Ні, ми фактично, іноді і мами хочуть долучитись, то чому б і ні. Тобто є проект, і ми під конкретний проект, ви, наприклад, як одна мама хоче цей проект підтримувати, а інша не хоче. Тому ми більше створюємо, ініціюємо проекти, а далі вже знаходяться люди, як правило, які готові підтримувати ці проекти. Бо... Це є якась верхушка у вас, якийсь, умовно кажучи, штаб, менеджмент, я не знаю, там. Це все виборне чи як? Ну, чи ви нас, одна там підриваєте всіх? У нас є якби керівний склад, люди, які зареєстрували організацію, фактично керівні органи. В 19-му році чи 18-му році відбулася перереєстрація організації. Ті самі органи управління в нас, які були, такі залишились, як була я керівником, так і залишилась. В принципі, в нас в середньому так до 100 мам активні. І ця кількість просто вона періодично може бути меншою, може бути плаваючою, так. Ось в середньому сотня, просто є, наприклад, мами, які там, з якими ми створюємо велопаради дівчат. По напрямках маєте на увазі. Є, наприклад, ті, які нам там допомагають в питанні харчування. Є ті мами, які, наприклад, виключно там творча частина їх цікавить. Вони взагалі там не активні, не це, а от вони творчі. Є мами, які є там експертами в тих чи інших питаннях, які допомагають нам в якісь. А що значить органи? Тобто, от є, допустимо, ви. Як ви називаєте? Голова організації, так? І які ще є посади, чи органи, чи відділи, підвідділи? Є два заступники. І два заступники. Так. А все решта, ну, якісь є відділ образотворчого мистецтва, відділ їдальні, я не знаю, як це називається. Є офіційно, чи нема такого? Ну, якби офіційно прописано в наших документах немає, але фактично воно є. Оце якраз напрямки, які я вам розповідаю. Є, наприклад, там мами, які, з якими ми створили проект «Мами в декреті» окремо. Угу. Він не є зареєстрований, але він фактично існує, є, і ми там за попередній рік провели там більше 10 зустрічей, навіть можливо близько 20 зустрічей мам в декреті на різну тематику. Ми проводили і навчання, і просто зустрічі за чашкою кави. Є мами, з якими ми створили проект «Місто дружні до дітей», де ми займаємося якістю дитячих майданчиків, де ми намагаємося створити якісні нові громадські простори, де ми моніторимо якість існуючих ігрових елементів, бо дуже часто вони аварійні і небезпечні для дітей, де ми ініціюємо якісь інші події, зв'язані з, скажімо, ігровим обладнанням. Чи ви з цього маєте якусь копійку, ви особисто, як... Голова організації. Цей проект він не є комерційним. Він є громадська організація. Так. Ну. Вона не є комерційним цей проект. Він більше направлений на вирішення проблем і потреб не тільки жінок і мам, а й дітей в цілому, і сімей, на вирішення питань, які я це все розумію, є. Але от, ну, ви час тратите, багато часу. Дійсно, у вас того чоловік, стільки проєктів, і це, в принципі, все висить по рахунку на вас і на ваших двох замісницях. У вас, до речі, є серед мам Прикарпаття чоловіки? Заяв написаних офіційно немає, але чоловіки постійно нам допомагають. От постійно. Ми без них просто б не справилися. Хто вам відмовив? Мама Прикарпаття, хто б це відмовив? Так, це, знаєте, ну, от, я не знаю, якщо зараз подумати, згадати якийсь проект, де би не було участі чоловіків, я не можу згадати такий проект. Можливо, є, але їх напевно. Так що вам рухає? От ви цього получаєте якусь копійку якимось чином? Ні. Нічого? Ні, це, знаєте, зараз, можливо, ми десь перейдемо до цієї теми. Це, ну, по-перше, це моє особисте бажання, і з цього почалось. Тобто мене хвилювало питання там дитячих, мене особисто воно хвилювало, і я особисто хотіла вирішити. Я розумію, але зараз виросло в організацію, де 100 чоловік активних. Купа проєктів, це займає купу часу. Ви ще ж працюєте, так? Так, так. Ну, мені допомагають, дуже багато допомагають. Якщо, наприклад, взяти соціальні мережі, ну, якби я не є одна, є команда жінок, матерів, які теж вболівають за ці всі питання і за ці всі проекти. Який у вас інтерес в цьому, крім особисте моє бажання ідейного?
Ну, моє бажання, мені хочеться, щоб в нашому місті були сучасні дитячі майданчики, щоб мій син мав де гратися, щоб я мала куди вийти зі своєю дитиною. Розумієте, це болить. В ці часи якась унікальна насправді. Мало людей, які б отак от убивалися, ну, просто за ідею. Знаєте, хтось мені на одному з ефірів мені сказали, як ви несете цю таку тяжку нішу, бо багато там є і негативу, і ну, різні бувають ситуації. А я ну, якби просто відповіла, що ну, для мене це не є так важко. Mm-hmm. Буває моментами ви важко, собі це в кайф робити, але грубо, мені не є важко, тому що я роблю оці проекти, які я роблю, я люблю те, що висока я мотивація. І це моя внутрішня мотивація, вона не чекає, що хтось там якось мене зі сторони ще буде додатково мотивувати. А чоловік що каже? Коли жінка у хаті немає, бо жінка рулить там всякими суспільними ну, задачами. Ну, є таке. Буває, що придивляє? Коли ну, жінка активна, то складно, звісно, але буває по-різному, тому вчимося якось. Ну, було у вас на цьому фоні скандали, що з чоловіком? Ну, думаю, через що так. Заняття, думаю, були. Що так. І, але це не має такого важливого значення, тому що там якісь такі от моменти можуть бути, незалежно від того, займаєшся ти громадською діяльністю, чи ти бізнесом займаєшся, чи ти просто з дівчатами ходиш, каву п'єш. І якщо є, ну, тобто, всі, життя воно таке, що ми всі періодично сваримось, скажімо так. Ні, ну так. Це зрозуміло. Тому тут якби змирився чоловік. Ну, якось так. А ви раніше, от оцей активізм, у вас все життя, от ви до того чимось отак, от якимось активізмом займалися взагалі? Ну, в школі я також була досить активна. Я навчалась в 23-й школі ліцей, і я багато різних гуртків відвідувала, і волейбол грала, і хор, і ансамбль, і якби багато різних активностей. І театральний гурток, ну, тобто я і період шкільного такого життя теж була досить активною, і воно потім і в студентські роки також я багато і спортом займалася, і воно так потім просто я так десь якийсь період трошки ніби зупинилось, а от власне найбільше я почула такий от порив і таку от енергію внутрішню, коли в мене появилась дитина. Mm-hmm. Це, мені здається, що мій син. Скільки сину років? Буде 12 в травні. От мені здається, що він найбільший мій мотиватор. І ну, інші діти, бо я коли там створюю якісь проекти, я бачу, що вони це оцінюють. Я бачу, що вони тішаться, що mm-hmm. вони радіють, і мене це дуже сильно надихає. А яким спортом ви займалися? Волейбол, карате, танці. Ну, пробувала багато з цього. Точно неугомонна жіночка така. Ну, насправді, тут я би зовсім сказала по-іншому, бо я в заняттях спорту десь от черпаю енергію. Я чим більше займаюся, розуміло, так. Я тим більше маю енергії. І я можу тоді ще більше робити. І я от навіть якщо якийсь період так буває, що десь зайнята якимись іншими моментами, то колись моя баба казала, шкіра на тобі ходить, то от це відчуття можна висловити точно так, як колись баба моя казала. Бо дійсно вже от хочеться хоча б кудись побігти, чимось зайнятися. А що жінки знаходять, крім, допустим, не тільки для своїх дітей, а для себе, вашої організації? Ну, перш за все, це підтримка. Тобто до вас звертаються якісь проблеми сімейними, скажімо, у вас шукаєте психологів, дзвоните з психологами, чи просто спілкування, це я не знаю там. Перш за все, це підтримка, і підтримка дуже різна. Це взаємопідтримка навіть, коли жінки підтримують одна одну. Там ми зустрічаємось, і от навіть оцей проект, про який я вже сьогодні згадувала, «Мами в декреті». В мене вже син дорослий, я зараз вже ту маму, яка в декреті, я вже не так зрозумію, як зрозуміє та мама, яка теж зараз, у декреті. Зараз цей момент декреті. Так. Ну. Тому от, взаємопідтримка. Іноді допомагає просто поговорити. Іноді ми організовуємо різного роду навчання, в нас є тренери, це і психологи різного роду, і коучі, і ми організовуємо для мам такі навчання. І семінари, тренінги, різноманітні такі майстер-класи.
І жінки, ті, які відчувають потребу в цьому, вони приходять і там знаходять для себе якісь відповіді на запитання, знаходять для себе якусь підтримку, знаходять для себе щось те, що їм в той момент потрібне. Ми також, крім того, що ми так вчимось, працюємо, там, навчаємось, ми і розважальні заходи організовуємо. У нас кожного року ми організовували такі вечірки розважальні, відпочинкові, на шпильках вони називались, до 8 березня, де ми збирались і вже більше… Але тільки жінки? Так. Так, дівчинки такі. Ну, нас собі, розважали нас чоловіки, ведучі, як правило, були чоловіками. Стриптизерів наймали чи ні? Ну, ні. А чого? Ну, треба бюджети на це мати. Ну, я думаю, що, можливо, це ще буде. Ми часто про це розмовляємо. Ага, ну, власне, так. Хороше, це ж… Ми, до речі, тут у нас така вже дуже відверта розмова. Ми з дівчатами неодноразово говорили на цю тему, бо в нас в місті є тут один такий клуб для чоловіків на Мазепи, а для жінок немає. І ми постійно з цього приводу дискутуємо. І ми вже казали дівчата мені: «Мар'яна, напиши скаргу на той клуб, що це там для жінок нічого немає цікавого». То... Та в результаті закриють той клуб і не буде мати ні чоловіків, так, ну, ні чоловіки вони ходять, а ми що, виходить, кухня там тільки. Як правило, такі організації, такі люди, як ви, то для багатьох стають таким, знаєте, скалкою в оці, певно, якщо не кожному спокійно живеться, тут ви постійно ходите. Тобто ви, конфлікти у вас бувають з зовнішніми організаціями, з школами, скажімо, з директорами шкіл? Я пам'ятаю, що у вас був такий скандал, коли ви одній з шкіл, в сьомій, що ви прийшли були в столову провіряти якість їди, і там був скандал, що директор сказав, що ви прийшли там без костюмів, без санстанції чи ще щось, і не прийняли вашу пред'яву. Ви скандальна взагалі особа? Ви з вчителями, з директоратом сильно сваритеся? Ну, дивіться, якщо ти робиш зміни якісь, а всі навколо звикли до такого теплої атмосфери, такої якоїсь комфортної, і тут ти починаєш щось міняти. Щось міняти починаєш, і причому ти, ну, тобто це не міняють вони тут самі, а міняє хтось зі сторони. Звісно, що це буде не подобатись. Звісно, що це не завжди буде сприйматись великою кількістю людей. І знову ж таки, якщо ми говоримо про відстоювання інтересів, то коли є якась більшість, то їхні інтереси не треба відстоювати. Вони самі там роблять те, що вони вважають там за необхідне, і вони мають силу на те, щоб зробити. А коли там якась кількість людей, дітей в меншості, жінок, то їхні інтереси, як правило, треба відстоювати і через зміни. І коли ми робимо оці зміни, то, власне, дуже часто є незадоволені. А є у вас приклади такої неконфронтаційної комунікації з директорами шкіл, скажімо, що з ким ви знаходите спільну мову, з кимось ви знаходите спільну мову? Як, звісно, звісно, є. Загалом я би оцінювала 50 на 50. Є дуже багато людей, які готові самостійно впроваджувати якісь зміни, робити якісь цікаві проекти. От ми, наприклад, інформували разом з такою спільнотою «Батьки СОС», яка на всеукраїнському рівні також відстоює інтереси батьків в закладах освіти, то ми разом розробили інформаційні плакати для того, щоб інформувати батьків про їхні права, про те, що вони можуть робити, чого вони не можуть робити, як вони можуть допомагати школі, скажімо, в який спосіб, про на тему дрес-коду. І ці інформаційні плакати ми доставили у всі школи нашого міста, і практично всі керівники, здається, тільки 2 чи 3 школи щось відмовились, а всі інші дуже позитивно на це відреагували, розмістили ці інформаційні плакати в своїх школах, на дошках. Ви ж їх не заставляєте, ви їм пропонуєте просто, так. Приходите і пропонуєте. Так, ми запропонували розмістити цю інформацію, щоб батьки були проінформованими, щоб батьки знали там про свої права, про те, як правильно
там допомагати школі і так. Ваші дії, якщо дирекція приходить з цією пропозицією, з цими плакатами, дирекція скаже, ні, я не буду цього робити. Ваші дії? Ну, до департаменту можна звернутися. Тобто ви будете воювати з ними? Ну, не так, що прямо зовсім воювати. Ну, воювати, розумієте, це дуже таке, ну, я б так не говорила. І загалом моя діяльність, вона, ну, я більше схиляюсь до десь до частини навіть переписок. Тобто є папір, є організація, і я знаю, як описати те, чого я хочу. Там, чи як описати потреби там, тих батьків, які, скажімо, звертаються. Якщо є проблема, ми описуємо проблему. Якщо в нас є пропозиція, ми описуємо пропозицію. Як аргументовано. Ми, так, як ми вважаємо, що це би мало там рухатись. От, пишемо, подаємо і реєструємо, і чекаємо відповіді. І я про це розповідаю абсолютно всім мамам. Коли вони до мене приходять з якимись своїми болями, я кажу, пишіть, не в жодному разі, оце, що ви кажете, там, сваритися, скандалити, ні. Напишіть і чекайте відповіді. Серед мам є жінки-вчительки? Звісно. Є. Більше того, в нашій організації є педагоги, вчителі, вихователі. Моя хресна мама – вихователька в дитячому садочку. Тобто ті, безпосередньо, з яким ви контактуєте в організації, скажімо. Дуже часто і багато інформації щодо там якихось моментів в школах і в садочках ми отримуємо саме від педагогів. Тому що дуже часто мами, там, батьки не бачать. Не бачать. Ну так, це середина того всього, що там, наприклад, бачить педагог. І дуже часто вони не хочуть це говорити, тому що вони там працюють. Ну так, тому а мали проблеми вони? Ну, напевно, мали, тому і звертаються дуже часто до мене. І... Ні, чи мали вони проблеми, що вони до вас звертаються, що вони спалили якусь внутрішню ситуацію, скажімо, у своїй організації? Ну, зараз важко так згадати однозначно, але я знаю просто, що вони точно бояться. І як ну, тобто, коли вони звертаються до мене, то вони дуже просять, щоб... що це було інкогніто, і вони знають, що якби я дотримаю слова, і про це ніхто не дізнається, тому якби я отримую ці звернення, і я отримую цю інформацію. А були такі варіанти? Це десь питання довіри. Довіри ну, до мене, і я насправді... Якщо ви їх застрелили, більше ніхто не скаже інформацію. І я насправді дуже ціную цю довіру, і, напевно, тому маю цю підтримку десь їхню, тому що є от в нас такі взаємовідносини. Ваш син в школі не має проблем в зв'язку з тим, що його мама... Ну, колись були дуже серйозні проблеми в нас, так. Мій син зараз в 6 класі. А в 1 класі в нас були дуже великі проблеми. Саме через вас? Так, саме через мене. І ну, потім було дуже багато листів з мого боку. Там було навіть таке, що збирали, написали листа, щоб мого сина перевести в іншу школу, в інший клас. І ну, була там дуже довга історія, яка тянулась більше року. Ну, тобто... Ваш син в першій школі вчиться в так? Робити, так? Але потім ну, якось воно все налагодилось, і ну, кожен, як то кажуть, робить свою справу і так, як має робити. Я своїм займаюся, школа своїм, школа має навчати дітей. І пацану вчиться собі, ніхто його не чіпає, слава Богу. Ми періодично піднімаємо це питання. Ага. В смислі піднімаєте питання? Ну, я питаю, як йому... А, у малого, типу, так, як справи так, тебе так, це? Як, яка ситуація, там все. Чи там можливо там поміняємо якусь школу, там чи можливо там цей, то ну щось будемо. Як то там? Ні, все гаразд, мама. Я мені тут подобається. А були такі випадки? Це ж часто таке трапляється досить, що вами можуть або всліпу в темну керувати, або свідомо, скажімо, для того, щоб от за допомогою вашої рушійної сили, вашого активізму, вашої вже досить відомої організації. Комусь щось перебігти дорогу, скажімо, ви розумієте, про що говорю, чи вас можна на когось натравити, скажімо. У вас такі випадки ну, були? Я щось не зовсім от зараз спробую подумати і не можу згадати якийсь реальний, ну, щоб це якось зв'язати. Ну, чи спроби були такі, скажімо, що ви бачите, що стоп, тут нами грають? Ну, не знаю, що я зараз насправді, так? Дивіться, у нас така ситуація, що я зараз отримую дуже багато звернень, дуже багато. В громадську організацію «Мами Прикарпаття» і до мене особисто пишуть.
І в силу того, що цих звернень, цього всього дуже багато, я не, як то кажуть, не за все берусь. Mm-hmm. І дійсно є звернення іноді, і я ніяк або не реагую, або реагую і лише там якоюсь порадою можу сказати, от беріть, робіть так і так, і все. Бо я реально не встигаю і немає можливості всім і кожному допомогти. Немаю можливості всіх і кожного за руку привести, немає можливості за кожного написати звернення, описати їхню проблему. Ну, зрозуміло, так. Коли до мене хтось приходить, мені треба, насправді, один якийсь рік я проводила один раз в місяць депутатський прийом, кажу, громадський прийом. Як... Фрейд його заговорив, так. Як голова громадської організації здійснювала там раз в місяць там прийом, і приходили люди, і я тоді їх консультувала. Це займало в мене там більше як півдня. І, у вас є офіс? Ну, тоді був партійний офіс, і я якраз була можливість в тому офісі здійснювати такий прийом. І приходили постійно люди. І на цьому, в рамках цього прийому я вже допомагала. Тобто ті, хто прийшли, я їм допомагала. І коли люди до мене протягом місяця зверталися, я їм відписувала дату, час і місце, коли я прийом здійснюю. Угу. І це трохи... на відсотків, якщо так чесно, 70-80 людей від... відсіювало, скажімо так, бо доходило мало, набагато менше людей. І тоді вже ті, хто приходили, тим уже якби надавала таку якісну допомогу, підтримку. Ми там з ними разом писали вже листи, звернення, все там і так далі. А так, ну, дуже складно допомогти всім. Немає можливості, тому, можливо, хтось і є в числі таких, хто хотіли би нас якось використати, але не завжди є можливість там включатись у всі процеси. Угу. Я знаю, що ви їздили на навчання, як називається навчання, мабуть так, до відомого кухара, до Євгена Клопотенка. Да? І після того, навіть у нього ж це є ідея запустити харчування за Клопотенком в багатьох школах. І вроді була ця ідея навіть в деяких наших школах. Це ідея жива, прижився експеримент? Це не зовсім експеримент, це діючий проєкт, okay, дуже проект. Успішний. Uh-huh. Називається він «Нове шкільне харчування», «Культфуд». Зараз він трошки переформатовується вже, бо оскільки громадська організація «Мами Прикарпаття» вже там більше 5 років займалась моніторингом, бо ми якби не є експертами в кулінарії, кулінарними експертами ми не є, тому ми десь більше займалися один раз в рік, робили моніторинг якості шкільного харчування, mm-hmm. залучали експертне середовище, там стандарт метрологію, там Держпродспоживслужбу, ще колись раніше санстанцію. І з допомогою цих експертів ми досліджували їжу і далі потім публікували всім результати. Дуже часто ці результати там не подобались, як кухарям, так і... Але мінялося після того чи ні? Впливаєте якось? Звісно, що мінялось, тому що, наприклад, як там кілька років тому ми промоніторили там дві школи, і в двох школах ми виявили кишкову паличку. І ця кишкова паличка, вона, ну, тобто, це ознака того, що там просто не прибрали. Ну? Не помили добре. От. Держпродспоживслужба пише те, що треба там помити, продезінфікувати, і там, як мінімум, миють, дезінфікують, бо через тиждень знов приходить та сама служба, і якщо вони не виправлять цю помилку, їх може штраф і закриття, і так далі. Тому вони змушені, як то кажуть, виправлятися. Тому це вже результат. Потім появився, от ми познайомились, власне, з Євгеном Клопотенко, і його проект покликаний змінити культуру харчування учнів. Я також в цьому проєкті є представницею на Прикарпатті проєкту «Нове шкільне харчування», і я у нашому регіоні якби є от, власне, Євгена представником. Ми разом змінюємо культуру харчування учнів, ми разом змінюємо шкільне харчування, і, власне, змінюємо культуру харчування загалом всіх українців, починаючи зі шкіл, з учнів
І потім, коли вони будуть вже в школах харчуватись, їсти різні страви, не лише там вівсянку, як ми їли 50 угу. років, і так 60-70 років. Ну, але років. Десь вже в школах працює цей проект, розвивається? Взагалі по Україні вже більше 3 тисяч шкіл. Я про Франківськ питаю. По Україні більше 3 тисяч шкіл перейшли на нове шкільне харчування угу. за збірником Євгена, і практично всі позитивно. Позитивні відгуки абсолютно по всіх. В Івано-Франківську теж практично всі школи перейшли на збірник, але вони готують по кілька страв. І це нормально, тому що не можна, знаєте, так все зараз різко. Одночасно mm-hmm. різко змінити. Якісь страви дітям подобаються, якісь страви кухарі не всі мають можливість приготувати, бо якщо, скажімо, супи-пюре, не всі мають можливість, як у нас є школи по 1700 учнів, там по 1200 учнів, нароби супи-пюре не без відповідного обладнання. Так. Там, або, скажімо, якісь там параконвектомати не у всіх школах є угу. на ту кількість учнів, на яку потрібно. Тобто є десь дуже багато різних моментів, але практично всі школи нашого міста готують по там одній, дві, три, п'ять страв з оновленого збірника, який Євген Клопотенко розробив спеціально для учнів. Більше того, в нашій області є, в Косівському районі є селище Яблунів, де одна моя вже подруга готує, адаптувала цей збірник, і готують вони повністю по схемі Клопотенка. Для дітей в садочку готують страви за збірником Євгена Клопотенка. І ми зараз з командою уже Євгена працюють команда там експертів над окремим збірником для дитячих садочків. І там уже будуть, якби окремо вже збірник буде, який буде призначений для дітей, які харчуються в дитячих садках. Сина вдома ви годуєте по Клопотенку? Сина вдома я готую по Клопотенку. Так, ви знаєте, ми з сином разом, особливо в період карантину, дуже багато страв готували зі збірника, теж Євгена. І улюблена страва, яку син найбільше полюбив, і я, до речі, теж, це курячі палички. Готується дуже легко, дуже просто. Нагетси, так? Нагетси трохи інакше, але курячі палички щось схоже на нагетси. Нагетси ми також готували, я навіть про це в соцмережах писала і запрошувала інших батьків, мами готувати за збірником, і зараз запрошую. Це цікаво, це весело, це смачно, це залучення дитини, це нові навики. Це потім будете мати щастя і радість, коли ваша дитина сама почне готувати. Це навіть легше. Звісно, що навчити там готувати дитину трошки складно, але загалом це можливо і це треба робити. Він був тут, ви зустрічалися з ним, коли прийшов сюди борщ варити чи ні? Так, звісно. Ми зустрічаємось, ми навіть в Києві. Так, ми угу. дружимо, ми не просто, ми не просто там в одному проєкті, ми дружимо. І це насправді класно. Це насправді. Ну так, він хороший. Ми зараз ще спілкуємось на тему. Можливо, це теж переросте в якийсь проект, як змінити харчування в лікарнях. Зараз це стало дуже актуально, лікарні mm-hmm. переповнені, і ми зараз про це говоримо багато, там вивчаємо документацію. Це ще, як то кажуть, лише на рівні там розмов поки mm-hmm. що, але от до речі, так, ви ж тільки були школи, але, мабуть, мами прикапають, там, де діти є, вам туди теж ж дорога стоїть, так? Так, ми десь на рівні міста також мене відмічали і зверталися з питанням харчування в пологових будинках, mm-hmm. теж є проблеми. З питання харчування в дитячих лікарнях і так далі. Але, як то кажуть, в мене немає в руках чарівної палички, щоб я, знаєте, помахала на неї і все вирішила. Це все важкий труд, це все така от велика жертовність, і я іноді зупиняюсь, бо я розумію, що за цією всією роботою я десь не додаю своїй дитині, не додаю своїй родині. Що я вас і питав. Я розумію, але я іноді було там цих останніх кілька місяців, мій син навіть каже: мама, нащо тобі це все треба? От навіть мій син, він зараз вже став дорослішим, я йому розповідаю, ділюся
уже, ну, як з дорослими, що от дивись, сину, у нас тут не було цього, тут не було цього, нас не було там лавочки біля дому, ми там якось своїми активностями це зробили. Ми разом садили дерева, ми разом садили кущі, ми разом їздимо на велопаради. Mm-hmm. І я кажу, ну от якщо би ми це не робили, це теж ми маємо в цьому брати участь. Ми разом, я його там залучаю, ходимо сміття, прибираємо, останні там події теж. Він їздить зі мною, і він це бачить, і він розуміє, і так виховується, ну, свідоме громадянське суспільство, так, яке так. не просто споживає, а яке готове, ну, будувати європейське місто, там, бути самі всередині себе європейцями. Разом з ним їдемо тут, поряд сміття забирають, трохи сортуємо, привозимо, здаємо. Все починається з кожного з нас. Це точно. І я про це йому розповідаю. Так, звісно, що він там близькі не завжди задоволені, що там мене часто немає, що я часто зайнята, можу бути стомлена, але по-іншому ніяк. По-іншому ніяк. Можна сказати, що міська влада дослуховується до мам? Які от ваші стосунки з департаментом освіти? Вони абсолютно конструктивні. Ну, одним словом, так просто сказати, багато є позитиву. І мене це тішить. Якщо порівнювати, попередній керівник департаменту був Смаль, то там був один деструктив. Тобто там, ну, ми не могли ні до чого договоритися. Не хотіли з вами взагалі. Це... Ми спілкувалися, це був просто, ну, ми не могли навіть спілкуватись нормально. Дуже важко було, дуже складно, було повне якесь нерозуміння. Навпаки, нам, ну, тобто ми намагалися щось зробити, нам заважали, не давали навіть нам нічого зробити. Тобто, бо насправді дуже такі активні батьки, вони можуть багато допомогти. Вони готові дуже часто допомагати, бо там в школі, в садочку наші найдорожчі, наші діти, вони в школі, в садку, і ми готові там всі допомагати дуже часто. І, ну, там громадська організація «Мами Прикарпаття» також. Але, ну, в той момент не було тут, ну, от ніяк не вдавалось нам. А от коли вже керівник теперішній Ігор Максимчук, то в нас багато вдається чого разом зробити. Навіть, ну, тобто не все, бо, наприклад, от коли почалось там дистанційне навчання, і в нас теж є мама, яка запропонувала експерткою, яка навчає, от, власне, як дистанційно навчати. Тобто вчителям, от, і я написала від громадської організації листа в департамент, що от ми маємо таку експертку, вона дала її курси, вона готова безкоштовно навчити вчителів, як дистанційно працювати онлайн. Бо дуже важко людям, які ніколи перед камерою не працювали, там, іти зараз і працювати там дистанційно. І до сьогоднішнього дня лист був в квітні, якщо не помиляюсь, адресований, то сьогодні ми маємо вересень, то відповіді я так і не отримала. Ні від кого? Ні від кого, так. І, ну, я так розумію, що не потрібно їм це було. Ось. А зараз ми з вересня побачили, що ми знов в дистанційне зайшли. От. І я їм про той лист нагадала, власне, що було таке звернення. Але дуже часто, якщо там говорити про нове шкільне харчування, то тут абсолютна і повна підтримка. Дуже там вони сприяють, підтримують, там є там їхні там керівники підрозділів, які цим займаються, вони також всіляко сприяють, допомагають. Ну, тобто в цьому плані ми маємо, ну, якби їхню підтримку, і це дуже класно, тому що результати зразу стають в рази більшими. От вчора почався учбовий рік нарешті. Причому почався він, ну, реальний. Він вже... почався трошки швидше, вчора почався з уже реального навчання в школах. Ну, реальне так, навчання так. В школах почався вже не з дистанційного. Mm-hmm. Що в цьому є позитивно, а які ризики в цьому от є, на вашу думку? Чи готові наші вчителі, скажімо, школи до умов праці в таких ситуаціях? Це класно, що почалось навчання. Дуже велика кількість батьків радісно сприйняли цю новину, тому що навесні, коли ми дистанційно закінчували навчальний рік, це було, ну, це не було навчання.
чесно, давайте будемо там всі відвертими, то навчання, яке в нас було дистанційно, воно, ну, там в лапках дистанційне. Воно дуже низька якість, там більшість дітей не забезпечені. Ну, там, в кожній сім'ї є комп'ютер, комп'ютерами, умови. Інтернетом, умовами, є 2-3 дитини, одна кімната, є там один комп'ютер. Ну, проблем, направду, дуже багато, і назвати це там дуже часто там, в мене вдома, я бачила, як син займався, то вибивають ті платформи. В кожного різні платформи, є навіть там в нашій організації батьки, які хочуть допомогти дітям, а там дві дитини і дві на різних платформах. І, ну, різні платформи по-різному працюють. Немає єдиної платформи для всіх. Ну, тобто, дуже така от... Ну, вчителі, я знаю, теж були дуже незадоволені. Вчителі незадоволені, бо вони також не вміють, не знають. Для вчителів не було проведено жодних навчань якихось, ні технічних, ні там психологічних, скажімо, якихось і так далі. Тому безпосередньо, а звичайний там навчальний процес ми всі знаємо, готові там і так далі. Плюс є якийсь там момент спілкування дітей. Моєму сину, ми вже сьогодні там згадуємо його багато, йому 11, так він постійно в комп'ютері сидить, там грається там і так далі. І зараз цим дистанційним навчанням ми цих таких дітей ми далі заганяємо в онлайн, і вони не спілкуються так, як, скажімо, світом, так як я, скажімо, свій час. Для мене колись було найгірше покарання, це будеш сидіти вдома. Ну, це так, було та. Покарання. І я пам'ятаю, як я переживала оце сидіти вдома, бо я сижу вдома, а інші, я чую, гуляють на ні вулиці. Ні побігати, ні гуляти. І це було покарання. А зараз... Весь світ в комп'ютері. Тільки всі хочуть діти сидіти, і це складно. Тому якби є такий момент, що теж, ну і плюс зір, теж дуже багато дітей, от коли сидять, це теж якби питання, плюс постава також, коли вони весь час сидять. Все на купу, так. Та, дуже багато якби проблем. Безперечно, якби я також знаю, розумію, визнаю, що ковід є. Ризики є. Високі, насправді. Звісно, є, і є багато людей, які хворіють, є багато людей, які складно переносять, якби це захворювання. Але, ну, ми розуміємо, що це не закінчиться через тиждень чи через два. І моя особиста позиція, ми повинні вчитись жити з цією проблемою. Ми повинні всі, ми вже навчились фактично мити руки, носити маски, користуватися антисептиками і так далі. Ми повинні навчитись себе, дітей, враховувати от цю ситуацію з пандемією і навчатись, і працювати далі. Ми не можемо все зупинити. Ми не маємо права, тому що ми можемо понести, ми вже і так несемо великі втрати. Ми втратимо покоління грамотне, то звичайно. Ми можемо понести дуже великі втрати. І для того, щоб ми не сильно впали, то ми повинні все ж таки вчитись, працювати і далі не зупинятись. Ну, з другого боку, треба, мабуть, бути тверезим, що це зараз почалося реальне навчання, все, але, судячи по цифрах, ми дуже скоро можемо підняти цифри так, що ми знову загонимося в дистанційне навчання назад. Не виключено. І знову ж таки нічого не робиться паралельно, не готується до цього, як і не готувалося. Не виключено, що зараз почнуть хворіти. Є, до речі, фракція партії «Європейська солідарність» в Івано-Франківській міській раді. Вони висунули проект рішення і проголосоване це рішення на сесії міської ради стосовно фінансування тестування вчителів. Бо якщо ми протестуємо викладачів, педагогів, то ми, ну, скажімо, виявимо, умовно кажучи, інфіковану людину, і ми там не допустимо її там до роботи, і таким чином ми там збережемо там якесь здоров'я всім. Та, здоров'я всім. Тому ж самому вчителю. Так, так. Тому якби ніби є якісь кроки. В цьому, ну, плані це багато, так, таке, але, ну, це маленьке, так. Багато зараз говорять про страхову медицину, теж дуже зараз активно. Ну, насправді, я бачу в цій проблемі такі переваги, які ми можемо з неї витягнути. Це зараз всі почали говорити про страхову медицину, про яку раніше там... За неї ви зараз говорили, скільки я пам'ятаю. Ми говорили, але зараз вже трошки більше, я думаю, будуть робити якихось кроків, тому що, знаєте, коли вже, так, як то кажуть, коли вже стукає тут близько, то вже більше щось робиться.
Навчально-виховний процес батьків, згідно закону навіть про освіту, це передбачає участь батьків. Наскільки от франківську, оця участь батьків і батьківське самоврядування у франківську, наскільки воно системне, а не хаотичне? Ви можете якусь оцінку йому дати? Так? Чи є взагалі батьківське самоврядування тому рівні, що воно системно, на постійному контакті, на потайку от вас, допустим, чи... Ну, воно ніби є, але... Воно ніби і є, а ніби і нема. Є тому, що в законі так прописано, а нема тому, що в реалі нема. Ну, насправді не зовсім в законі прописано, бо на сьогоднішній день, якщо говорити про законодавство, то батьківські комітети, як такі, вони поза законом. Тобто такого в законі прописаного, як батьківські комітети, на сьогоднішній день немає. Ось. Але по факту ми ніби бачимо якісь там роботу батьківських комітетів. Вони ж завжди були. Вони завжди були, і тому от точно така сама відповідь від усіх лунає навколо. Вони завжди були. Завжди були. Але в законі, от якщо відкрити закон і прочитати, новий закон, до речі, новий закон про освіту, то їх немає. Тобто вони не мають прав, бувайте на увазі. Вони не мають прав, вони не є, ну, тобто вони не є ніякою інстанцією взагалі. Основне завдання, яке на сьогоднішній момент батьківські комітети виконують, це, ну, десь там якась там та чи інша влада переклала на них, це утримування там... Допомога в школі, так, там, де немає бюджету чи що, так, я розумію. Тобто вони там збирають кошти там і вирішують якісь поточні проблеми, там якісь ремонти, якась покупка телевізорів, там якихось ще інших підручники, речей, ще там, щось підручників там і так далі. Але насправді цими всіма питаннями повинен займатися засновник закладу, так би мовити, міський виконком. Так. Є департамент, там є там засновник цієї школи чи дитячого садочка, і їхнє завдання на сьогоднішній момент забезпечити там освітою належною освітньою послугою. Але ми бачимо, що там влада слабо з цим справляється, і тому десь батьки допомагають. Але десь батьки допомагають, ну, в силу своїх можливостей. Ну, так. І це нормально, і я позитивно відношусь, що треба допомагати, я сама допомагаю, там, стараюсь там, і так далі. Але іноді це переходить, знаєте, межу здорового глузду, і деякі батьківські комітети займаються вимаганням. І не просто вимаганням, а іноді... Батьківські комітети чи вимагають у батьківських комітетів? Батьківські комітети вимагають в інших батьків. Тобто їхнє завдання там купити щось, і вони там, ну, починають... Ну, там... це, мабуть, школа вимагає, не батьківські. Ну, батьківські незаконна структура. Як правило, батьківські комітети формують з лояльних батьків до керівництва школи. Ага. Так. І тому, як правило, цей лояльний батьківський комітет там робить те, що якби їх попросили. Ось. Ну, це ситуація, я просто хочу, щоб ми всі правильно зрозуміли, ага. Ситуації є різні всюди. Ну, от, власне. Є, де дійсно... Ви сказали, що там, де ви бачили лише, що, ну, нема кого, ви допомагаєте. Є і позитивна, якби, сторона в цьому питанні, і позитивні результати, а є і негативні, коли там батьківські комітети вимагають, от прямим текстом вимагають, коли там... доходить там до цькування інших батьків за те, що там хтось на щось не здав. І як це ви собі посміли там на щось там не здати? Може, у когось грошей немає. Так є там дуже різні ситуації, ну. Але, ну, тобто, і то, там певні люди там починають себе... По Україні, до речі, дуже там теж різні ситуації є, коли там до бійок доходило, викликання поліції там і так далі. Ну, тому ситуації дуже є різні. І ми десь дуже часто застерігаємо і говоримо про це там департаменту, щоб це не переходило якісь межі здорового mm-hmm. глузду, оті пропозиції, які йдуть, прохання, які йдуть від керівників закладів, бо іноді збирають на якісь речі, знаєте, по 3 рази міняють штори.
І ті штори, насправді, ніхто й не згадає. Ви от пам'ятаєте, наприклад, які у вас в школі штори були? Я школу закінчив, що ви ще не народилися. Так що... Ну, а от деякі вчителі там чи ще там говорять, що штори мають дуже важливе значення. Їх треба кожен рік там міняти, чи раз в два роки міняти. Там. Паркет циклюють там кожного року. Ну, і ще якісь такі от іноді речі, які... Ну, явні такі речі. Явні, та це, які, да. Ну, там... які не варто це робити, а ну, на це збирають. Якісь телевізори там купляють, які не знати, чи вони взагалі потрібні, чи вони не потрібні, для чого вони там, але по 500 гривень збирають на телевізор там, і так далі. Ну, тобто, дуже різні ситуації, а іноді є дійсно купляють там потрібні речі, там докуповують підручники, там, ну, якісь такі от, ну, роблять важливі речі, які направду потрібні там і дітям, і залишаться. На що ви гроші давали, скажімо? На що давали і на що ви відмовлялися давати? Ну, нещодавно у мене попросили гроші на слуховий апарат, просила людина, яку я не знаю. Як правило, я допомагаю перевіреним людям. От громадська організація «Мами Прикарпаття» допомагає. Ні, перепрошую, я питаюся. Цим відмовила. Так. Відмовила. Значить, просили на слуховий апарат. Відмовила, так. Бо не знаю, хто це. Угу. Допомагала. Подруга моя звернулася, передчасно народжена дитинка була, були проблеми, перерахувала 500 гривень на... Окей, я зрозумів, але я вас зараз питав не як людину, яка, допустимо, ваш син в школі, батьківський комітет виступає з пропозицією до вас, батьків, от на що ви в цьому випадку давали гроші, а на що не давали в цьому? Особисті свої. Ну, особисті, батьківський комітет збирається від класу, що? Нічого. Нічого в школі, конкретно в цій школі свої грошей взагалі не дали. Ви ні разу? Ну, перший рік, в першому класі дала гроші. Це має знати, що батьківський комітет не звертався до вас, до батьків класу, що треба на, то, на що розкидуватися якісь умовно? Минулого року написали в чаті, що потрібно там здати якусь суму, не пригадаю яку, на якісь дрібні потреби. Смішна сума була, не згадаю, чи 20 гривень, чи 50, чи 30, чи 15, ну десь в межах 100 гривень. І так вийшло, що це якраз десь було в межах візиту Євгена Клопотенка, і я також зайшла в нашу школу десь напередодні, і там подивитися, яка в нас в школі ситуація там з харчуванням. І зустрілася з керівником закладу і кажу, ну от тут пишуть за це. Бо я тільки прийшла в школу, там директор каже, в нас все є. Нас все є. Mm-hmm. Я кажу, супер, а що це? А вона, це неправда. І все, і сказали, що... Я потім купила пачку салфеток, бо там я пам'ятаю, що були в переліку салфетки. Ну, якісь дрібниці мають на увазі. Так, і я купила пачку салфеток і сином передала в школу, то вони мені повернули, сказали, не потрібно, все є. А на що було таке, що давали, скажімо? Ну, от класний керівник, скажімо, може сказати, що... Не казали ніхто. Ні разу нічого. Була потреба от, дитячий майданчик, цього року дитячий майданчик я... того проекту 130 тисяч гривень, і ми на подвір'ї першої школи. Для школи. Так, для ну, це школи. Ви така одна мама від громадської організації зробила таку штуку. Так, ну там долучили ще бюджет участі якраз, і там зробили один такий великий дитячий майданчик. Ну, тобто ця частина, яку там ми залучили, і ще частина з бюджету участі, ще там якась частина за батьківські кошти, знаю, покриття там зробили. І ми загалом маємо великий класний дитячий майданчик на подвір'ї школи, там до якого також я безпосередньо долучилася, і ці кошти... Тобто можна сказати, що в першій школі немає такого, що батьківські комітети з батьків звертаються до батьків за якоюсь допомогою? Звертаються, збирають, але я не здаю. Ні разу ніколи принципово? В першому класі здала, у першому тільки класі. Уточнюю ще раз, на що ви не здаєте, на що ви не здали? Ну ви родина сказали ці дрібниці. Ні, ну, це треба... Чи не було таких, що, що тут треба здати? Дивіться, треба кожну ситуацію там окремо розглядати. Я ж кажу, так. У вас не було жодної ситуації, скажімо, щоб ви могли здати, бо всі ситуації були наперед якісь леві. Так виходить, ну, ви кажете, що не здаєте. Ну, от була остання от ситуація, про яку розказала. Ну, це, що ви розказали, так. Ну, і на ті попередні, так якби я вже й не пам'ятаю, чесно кажучи, всіх історій, але, ну, тобто, це, що от минулого року було, то от пам'ятаю.
Я зрозумів. Тобто це не принцип, а це просто, ну, ви самі вибираєте, чи так, варто, чи давати, то не, ну, було пропозицій, такі, що варто було. Насправді, ну, допомога, вона є благодійною. І я, як людина, яка дає, я сама вирішую, кому і скільки мені допомогти. Так. Чи мені допомогти передчасно народженим дітям, чи мені допомогти, там, я не знаю, якимось онкохворим, чи мені допомогти школі. Іде розмова про клас вашої дитини, про конкретну ситуацію. Так, так. І, ну, тобто, і кожна мама, насправді, чи батько, чи будь-хто, чи ви, ми вирішуємо, на що ми хочемо допомагати чи ні. І це не повинно бути. Ніхто не зобов'язаний, я розумію. Так, і я про це постійно всюди повторюю, тому що дуже часто ми бачимо, що в закладах освіти, коли ми приходимо, треба здати на щось там. І в кожному класі, в кожній школі це щось там є дуже різне. Дуже часто, на що я здала, питають, на підручники ми купляємо. Наприклад, з англійської мови підручники ми купляємо 500 чи 600 гривень. Вони досить дорогі, так. Ну, так. І це ми треба вашій дитині. Ми кожного року купляємо підручники, ну, з англійської. Ну, і це логічно, тому що це так. Ну, тобто, тут я навіть питання не задаю, тобто, це так вже згадала. Ну, я зрозумів, так. Да. От, і ми вирішуємо, там, здаємо ми на школу, здаємо ми на дитячий садочок, чи ми взагалі ні на що не здаємо, бо ми не хочемо здавати. Я, ну, в мене є така штука, я якщо довіряю людині, я їй можу там давати. Якщо я не довіряю людині, значить я їй не даю. І це моє таке тверде переконання. Але у вас такої позиції, що мами, не здавайте у школі ні на що ніколи гроші, у вас такої позиції немає? Ні, тому що, здаємо, окей. Значить, якщо то, ми реально хочемо. Якщо ми хочемо, навіть якщо це не є якась важлива потреба, але ви вважаєте, що, ну, ви так, хочете, можете розумію. Здати. Так. Окей, без проблем, угу. Даєте, скільки ви вважаєте за необхідне. Я за те, щоб кожна мама і тато розуміли, що вони мають право не здавати, і щоб це не було якимось гріхом. Примусівкою, І щоб за це, скажімо, там, на вас всі скоса дивилися, от як ви чітко сказали, що кожен має право не здавати. Кожен має право здавати чи не здавати. Це ваша особиста думка, і ви нічого нікому не повинні пояснювати, чому ви це робите. Це ваша воля, це ваше власне бажання, переконання, все. А що робити бідному вчителю? Ви маєте свої гроші в такому випадку, наприклад? Ну, послухайте, завдання вчителя яке? Вчити дітей. Все. Ну, директор йому каже, що от є, треба, зараз закінчується, значить, школа, літо, в мене не стає грошей в бюджеті на ремонт школи, жіночки, вчителька, ви маєте робити ремонт все в класі. Що робити бідному вчителю? Звертатися до батьків, сказати, дивіться, директор школи не дав, ремонт на треба в класі зробити. І батьки скажуть, та пішли ви нафіг, це ваші проблеми. Ну, так виходить. А що вчителю робити в цей момент? Ну, вчитель тут однозначно не повинен бути крайнім, хоча ви правильно задаєте запитання, бо дуже часто вчителі от якраз посередині. Між молотом і наковальним, між директором і так. І я, чесно, дуже часто співпереживаю за це разом з ними, бо я розумію, що вони, як, ну, відбувають, ну, вони крайні виходять, так. І я би, ну, не хотіла, щоб так було. Я би дуже не хотіла, щоб так було. Але іноді і так є. І це їхній, ну, це їхня така, ну, зараз, ну, ноша, скажімо так. Ну, не завжди всюди воно так є. Тому я що розумію, є, що там, це ж не все однозначно так далі. Є школи, де класи відремонтовані, є, де вчителі взагалі там недолучені до цих процесів, і вони там чітко кажуть керівнику, послухайте, я моє діло вчити, моє вчити, а там ремонт класу розбирайтеся ви самі, і все. І, ну, і моя рекомендація так і робити. Послухайте, ви мене взяли на роботу для чого? Що я маю робити в цій школі? Ремонти маю робити чи гроші збирати? Угу. Ну, моє завдання – вчити, я вчитель. Давайте я буду вчити, а всім іншим будуть займатися інші люди, які тут працюють, яких є завдання там, керівника школи, власне, забезпечити ці всі речі. Тому, ну, чітко, ну, не боятись. От, знаєте, дуже, дуже важливо от, взагалі в цьому всьому процесі не боятись. Не боятись вчителю сказати керівнику закладу, що я прийшов сюди вчити. Ну, це легко сказати, ви ж розумієте, що... Не боятись батькам, от тому я кажу, що це так, не боятись. Це тримати... Це важливо. Не боятись не бояться батькам... трати роботу, це теж причина, розумієте? Так, не боятись батькам сказати, що я не хочу там на щось там здавати.
Що на це я підтримую. В мене теж у нас в організації є батьки, які кажуть, що там на це ми окей здаємо, на це ні. І є, я знаю, батьківські комітети, які прекрасно існують, живуть при такому, при такій ситуації, коли щось підтримують, щось не підтримують. Це нормально. Ну, я розумію, так. Це нормально. От є отака історія, це проекти бюджетів участі. От, і дуже мені подобається цей приклад, що участь батьківської громади в цих проєктах. На вашу думку, як от, наскільки ця ідея ефективна взагалі? Це дуже правильна ідея. Вона працює? Я вважаю, що це хороша ідея, бо коли ти долучаєшся до чогось, ти, по-перше, відчуваєш свою причетність до цього, по-друге, ти більше цінуєш це, і, по-третє, це дуже об'єднує і згуртовує все. Так. Тому такі три речі. Ти приймаєш участь в спільниці штуці. Чого ви політику йдете? Вам хочеться бути так дуже-дуже депутатом? Які причини? Громадською діяльністю займаюся вже 7 років, ви сказали, років минуло. Так. І я точно знаю, що якщо громада міста обере мене, проголосує за мене, то я зможу бути більш ефективною, будучи в міській раді. Для них, для вас, для нас всіх я зможу бути більш ефективною. Ну, через те ж лобіювання, врешті-решт. Я зможу набагато більше зробити для тих людей, для яких я вже на сьогодні зробила дуже багато. І коли вчора я там на окрузі, по якому балотуюся, проходила через двір і сама роздавала газети. Іду поряд, дівчата стоять на сходах і кажуть, о, дівчата ходять, газети роздають. Я підходжу до них, даю свою газету і кажу, а чого ж ви лише тепер ходите перед виборами і щось починаєте робити? Я зупинилась і розказала про те, що я вже зробила. І в нас така вийшла дуже приємна, позитивна розмова. І я рада, що я маю що розказати, що я маю чим поділитись. Це мої такі досягнення, і я горда цими всіма своїми напрацюваннями. І я дуже часто зараз чую від своїх там мам, і не своїх, і взагалі від мам, я чую дуже багато слів підтримки і подяк. Вийдете за можливостями, ширшими можливостями для своєї роботи, правильно я розумію, так? Ну, так. Ще для чого? Для чого ще можна йти? Бо слухайте, ви ж самі розумієте, що всі депутати сволочі, козли, йдуть, щоб збагатитися. Ну, чесно кажучи, може я ще дуже молода в цьому плані, але я для себе я не знаю, як це можна взагалі там робити. Попадете, будете знати, так що вважайте. Хтось там вже таке писав, що один товариш писав, щоб ми не зіпсувалися, що він підтримує там мене і Мирослава Федорківа. Там Богдан Пашковський, там ми по велоподіях з ним пересікаємось завжди. От, і він написав там такий пост, що підтримує нас і каже, дивіться, тільки не зіпсуйтеся. Є таке, так. Ну, я надіюся, що якщо все ж таки я отримую цей кредит довіри від громади нашого міста, я все ж таки думаю, що я буду достойним депутатом тих людей, які мене обирають. Зустрінемося з вами через рік. Давайте. Я тільки за. Ці вибори мають певну ж особливість. Ця особливість полягає в тому, що в партійних списках має бути 40% жінок. От оці квоти для жінок. Це нормально? Чи це, я не знаю, чому не відбирають? Хай це буде 90% жінок, 10% чоловіків, які так просто попали по розуму, по вмінню, по професійності, а не має бути 40, аби такий був дебіл, але ти маєш цю скласти квоту. Це приниження для жінок взагалі чи ні? Можна тут з різного боку це трактувати, можна говорити як і приниження,
чому це там нас ділять там і так далі. Ну, власне. Але я десь також вважаю, що це і додаткові можливості для жінок. Бо збільшили квоту, так, куди, щоб все-таки більше. Кількість все ж таки буде кандидувати. І якщо навіть я знаю, що попередніх виборів також були ці квоти, але не всі партії дотримувалися їх. Я знаю, що завдяки цим квотам по Україні в мене є жінки активні, які завдяки оцим квотам, власне, стали депутатками. І завдяки цим квотам міняють зараз дуже позитивно, позмінювали свої громади. І це, якби, це можливості. Для мене це можливість для жінок. От на сьогоднішній день у нас в Івано-Франківській міській раді 42 жінки, 42 депутати. Скільки з них жінок? Аж 4. Це 10%? Даже менше. Трошки менше 10%. Це дуже мало, це дуже мало. А потім кажуть, чому у нас мало будуються дитячі садочки, чому у нас, хоча розповідають, що ніби багато, але насправді мало. Насправді, якщо б в нас було більше там жінок, то цих садків і шкіл було б більше. Насправді, якщо б в Раді було більше жінок, то в нас було б більше і якісніші дитячі майданчики. Тобто нас... варто все-таки для надідеї, щоб жінок перетерпіти це 40% приниження все-таки. Я переконана, що з кожним роком якісних жінок в політиці буде ставати все більше і більше. Поки не щезнуть квоти взагалі, поки не буде культура вибору. І ну, як показує досвід розвинутих європейських країн, присутність жінок в політиці позитивно впливає абсолютно на всі сфери. І в тому числі економічно, на економічне зростання, на освіту, на медицину, на соціал. Квот там не існує чи існують? Чи це просто цивілізаційно, культурально вже не звертають увагу на квоти? Я прийшла до влади, ми зразу відчула це все, цей позитивний вплив. Зразу стало лучше. Ні, ну насправді от коли... Чи вона жінка? Ви знаєте, стосовно... Стосовно деяких жінок... А Єлена Лукаш. Стосовно деяких жінок в політиці, можна говорити дуже багато. І оцінювати їхню роботу по-різному. Як і будь-кого. Як і будь-кого. Так. Тому я би зараз утрималась від коментарів стосовно там, стосовно переліку цього всього. Безперечно, жінки потрібні, тому що от вони само собою, да. Вони позитивно впливають. Я в радах зараз говорю про ради, бо вони позитивно будуть впливати на життєдіяльність міста в цілому. Якщо ми бачимо по видатках, там освіта, медицина – це основні там сфери, на які виділяється найбільше коштів. І наскільки правильно будуть розподілятись, от тут, я думаю, що жіноче слово має бути почутим. Ну, от у деяких партіях, от, які зайдуть на виборах в області, є випадки, коли чоловік і жінка балотуються. От в «Свободі» таких два випадки, наприклад, є. Це, певно, не зовсім той результат, який мав би очікуватися від квот? Ну, так, але я думаю, що не всі чоловіки всіх своїх жінок повкладають в партійні, позаписують в партійні списки. То як яка, Борис? А от ми зараз говоримо про жінок і про користь жінок в поліції, в поліції в тому числі, в політиці. Ну, безперечно, мабуть. Як ви ставитесь до того, що політика – це брудна справа? Та брудна, і що робити? А до твердження, що політика – це жіноча справа? Не жіноча справа, та не жіноча. Ну, це тимчасово. Я би тут не ділила на статі взагалі. От зараз... Хоча зараз це більш популярно серед чоловіків, але тенденція йде до зростання жіночої присутності в політиці. От зараз ці останні часи, допустимо, ситуація якось вирівнюється в політиці, жінці легше почало пробиватися в політиці, скажімо, чим раніше. Ти, власне, оці квоти, про які ви сказали, так. Це хороші можливості. На полегшення. Так. А ви стикалися? Я навіть про себе там можу сказати, що я отримала там пропозиції стосовно там балотування практично від всіх політичних партій. О, ми від Зеленського були? Так. І що? Ну... Багата партія, основна партія. Чому ви відмовили? Чому ви писалися за якихось опозиціонерів, які не доганяють навіть близько основну і геніальну партію України? Де ваш прорахунок? Ну,
я, ну, як жінка, можливо, навіть в якійсь мірі емоційно вибирала. Так, я, звісно, спілкувалася з ними, там багато, ну, там навіть часу проводила десь із людьми, там, які зараз кандидують. Я знаюсь з цими людьми, які зараз є кандидатами від цієї партії. Але, ну, мій вибір був такий, я вважаю, що він правильний. Чому ваш вибір такий? Для мене він правильний, тому що от мої цінності відповідають тим цінностям, які на сьогоднішній день є в партії «Європейська солідарність». Я більше маю от такі погляди, от я за євроінтеграцію, я за, там, за розвиток армії. Я мова проти армія ГРЕ. Томос, Європа, так, все це зрозуміло. Ну, чи що не відповідає у зелених вашим ну, поняттям? Трошки інше бачення. Якби є і на місцевому рівні команди, і сама команда, тобто десь є люди, які кудись рухаються. Для мене важливо, з ким я йду, тому що, будучи в Раді, і якщо ти там один, ти там нічого не зробиш, потрібна команда. І я зараз, ну, коли приймала рішення, я думала про команду, про людей. От, скажімо, зараз в Європейській солідарності там ми разом рухаємось там з там моїм таким близьким товаришем, там є Мирослав Федорків, який він теж долучився практично там десь разом зі мною. Є багато достойних людей, в яких я вірю, які мені імпонують. По не тільки там одноразово десь там, а з якими я вже багато чого пройшла, бачила їх в різних ситуаціях, і, ну, і вони мені приємні, скажімо так, і я готова з ними разом щось робити. Чекайте, хороша людина — це, по-перше, не професія. Ви сказали, чому ви йдете з ЄС, тому що от ці принципи співпадають з вашими принципами, ці поясні співпадають з вашими. Я ще раз кажу, уточнюю. Які принципи і з якими поглядами у вас не збігаються з зеленими, які вам про з партією, як не зелених, як партія «Слуга народу» називається, да? Так. Трудно. Ця партія взагалі існує чи ні? Чи це просто назва? Я навіть то толком і не знаю. Не знаю. Я існує тут ця теж партія взагалі, як партія? Вона зареєстрована? Яка? Партія «Слуга народу». Блін, звичайно, що зареєстрована. Вона виграла вибори парламенту. Та то виграли це, як партія не виграли? Не буду палитися, що я політиці ноль не розбираюся. Чому вам не близькі принципи партії «Слуга народу»? Які саме? Через що? Мені набагато ближчі, і мені навіть, ну, не то, що набагато ближчі, мені близька «Європейська солідарність». І я от сказала вже через ці. Ви мені це сказали. Я питаю, питання, що так, тут вам не подобається? Ну, я обирала те, що мені підходить, а не те, що там чому не підходить. Я орієнтувалась на те, що мені подобається, а не те, що, ну, сходи, поступайте в інститут міжнародних відносин, ідіть дипломатію. Є от сильні сторони тут, і це мене привабило. Ну, що ще вам сказати? Ну, це відповідь теж відповідь. Був випадок, може, ви пам'ятаєте, коли до 25-ї річниці Незалежності Марцинк на оперативці спитав головного комунальника міста Михайла Смушука, чи є в департаменті жінки, і хай попрасують прапори. А це було 1880 прапорів, до речі. Як би ви реагували на місці Смушака? От ви сидите, і вам каже, Марцинк, так, Мар'яна, жінки у вас ще там є, треба на завтра прапори погладити. Ну, чесно, я не знаю, як би я реагувала. По-перше, чи це входить в їхні посадові обов'язки, давайте почнемо з цього. І чому конкретно жінки, а що чоловік не може попрасувати прапор? Ви би так відповіли, ну, умовно. Напевно, ви так, ну, ви так відповіли, так, добре. Приблизно так, бо я не знаю, там, ну, який штат і хто що там мав би робити. Фемінізм. Але, ну, типу, вам близькі феміністичні погляди? Ви феміністка чи ні? Якщо так, ну, точно, бо не завжди всі правильно розуміють там поняття Окей. фемінізму. Я за те, щоб права жінки були дотримані. І, скажімо, там право балотуватися, право там обиратись, бути обраною. Для мене важливо, щоб ці права мали жінки. І я, чесно, вдячна тим жінкам, які для нас
своєю працею, своєю жертовністю якоюсь на сьогоднішній день напрацювали ту платформу, з якої зараз я рухаюсь. Якщо б не ті інші жінки, яких дуже часто називають там феміністками, то на сьогоднішній день я не була б кандидаткою. Тому якби я не можу сказати, що я там хто знає як, там тільки там за жінок якось там сильно і проти чоловіків. Я і за чоловіків, тому що, скажімо, я стала мамою завдяки чоловіку, і ну там по-іншому бути не може. Я люблю чоловіків, і це нормально. Я позитивно відношусь до чоловіків. Але я за права жінок, щоб жінка мала можливості також, щоб мала можливість вибирати, хоче вона бути кандидаткою. Ну це тільки з виборами пов'язано, скажімо, права не жінки. Не тільки там, колись жінка не мала можливості там і водити автомобіль для прикладу. Ви сказали дуже тонко, до речі, я задумався, що ви не сказали, щоб у нас були рівні права з чоловіками, а ви сказали, що права жінки були дотримані. Так, і щоб вона мала можливості. Щоб вона мала рівні можливості. І можливості, щоб вона мала не прям рівні, а щоб вона мала можливість вибирати. Так тільки справа у виборах, тільки справа у цьому, це ж не тільки тому, я ж кажу, права жінок не тільки заключаються в праві вибирати, да? Які так, ще права так. Жінок, допустимо, які є права чоловіків, які жінкам, допустимо, ви сказали, що тут не має бути рівність, ми тут не рівні. Ну, зараз в політиці, наприклад, ми не рівні, Аня правильно там прописали в законодавстві, до речі, прописали дуже, дуже чітко, не 40% жінок там пише, як дуже зараз часто ми десь чуємо, а пише не менше 2 чоловік в першій п'ятірці однієї статі. От так правильне формулювання. Тому теж десь є в цьому момент стосовно там кандидування. Маріана, а може гея бо лесбійка бути патріотом чи ні? Я думаю, що може. Я думаю, що може. А чому Марк каже, що не може? Як ви думаєте? Як ви думаєте, чому він так каже? Я вас питаю, як ви думаєте, чому він так каже? Я думаю, що це треба в нього запитати. Але як ви думаєте, чому він так каже? Це може якесь у вас власне пояснення? От чому таке говорять? Ну, придумав собі таке. Я не знаю, можливо, це навіть якийсь такий, як це, піар-хіт, можливо, а можливо і внутрішнє переконання. Ну, тобто, тут два варіанти у мене якби на сьогоднішній день є. Це або такий хіт, який він бачить, що це активно про це говорять, там, або це внутрішнє переконання якесь таке. Як би ви пережили ситуацію, якби ваш син виявився геєм? Навіть не знаю. Як би ви сприйняли? Прожила, сприйняли? Я, знаєте, чесно, як мама, я за безумовну любов материнську. І для мене, я не знаю, що він там і як собі буде вибирати в своєму житті, але я безперечно люблю свою дитину таким, яким він є. Це відповідь. Хочеться, хотіла б спитати у мера, як він сприйняв, коли його дитина буде мером, чи, кажу, не мером, а... У вас така нагода, можливо, ще буде. Була, але я щось проїхав спитати. Але ви самі можете уявити, от зараз на цих виборах, що в патріархальному, християнському Станіславові, Івано-Франківську можуть обрати жінку на посаду мера? А чому б і ні? Мені здається, що жінка на посаді мера була би дуже хорошою. Ви сьомо це у Франківську? Я не кажу, що це неможливо. Я думаю, що це в Франківську, можливо, навіть колись і буде. Ми знайшли. Я думаю, так, до речі, має так, зараз є у нас кандидаткою жінка. Побачимо, як місто, от ми зовсім скоро, 25 жовтня, побачимо, скільки, яку підтримку вона отримає. Я думаю, що це буде також. Я впевнена, що в цій міській раді, до речі, буде більше, набагато більше жінок. Так, і це безперечно впливає на кількість жінок. Є така теза, вона якимось чином все-таки, вона, мабуть, підтверджена, що останнім часом, останні, не знаю, там скільки років вже, в світі спостерігається криза маскулінності. От, і все більше і більше, скажімо, чоловіки стають в масі своїй
інфантильні, слабкі, там, не дуже здатні дати собі раду сучасним якимись викликами, а в той же час жінки стають все незалежнішими, все сильнішими. В такій ситуації мусять ставати все незалежнішими, сильнішими. От, ваш особистий приклад, це підтвердження цієї тези? Ні, я не знаю. Мені здається, що це, ну, хіба у вас, можливо, якісь є дослідження там і реальні цифри. Я не і така думка, сказати. Загальна така думка вже давно вона побутує. Я не знаю. Мені здається, ну, я бачу достатньо сильних чоловіків насправді. Я бачу дуже багато сильних чоловіків і, ну, я не знаю, і достатньо бачу там впевнених і сильних розумних жінок. Ну, я тут не знаю, не можу відповісти там однозначно, що то це про що ви говорите, що воно дійсно. Домоїсти хто варить? Останній раз мама наварила моя, за що їй дуже дякую. Мене мама дуже рятує, бо я навіть іноді до мами ходжу і там від мами собі в контейнер вареників наберу, і це дуже класно. Я люблю мамину їжу. А ви, ну, ви готуєте? Ви любите, так, ну, любите готувати? Так, щоб сказати, що люблю, то... Бо це ж кожен день, це чоловіки люблять, коли раз тиждень. Я не люблю готувати кожен день, я люблю готувати тоді, коли я люблю. От, якби, я люблю, коли все красиво, однозначно, коли їжа не просто зварена, коли вона ще красиво там викладена на тарілці, я, і, ну, коли я теж викладаю на стіл, теж люблю, щоб це було. Тобто давай не поїмо, а пообідаємо. Ну, давай не поїмо, а поснідаємо. Ну так, я хочу, щоб їжа була ще красивою. Ну, і да. Мій син теж, до речі, бачу, від мене це перехопив. І останнім часом, коли там буває, там, що хтось інший там поклав на тарілку йому, то він не зовсім йому це окей. Чоловік ваш, в принципі, як ви ділите, якось ділите домашні обов'язки? Чи, скажімо, хто що встиг, там, не знаю, ви зайнятий, чоловік щось робить? Він за кордоном, його тут ага, немає. Ясно. Ваші хлопці, чоловік і син, вони капризні до їди, там, скажімо, я це не буду їсти? Ні. Тобто, мамо, дякую, що дала їсти. Ну, я просто не, ну, десь я попередньо говорила, що я люблю готувати тоді, коли люблю. І якщо вже готую, то стараюсь складати в душу і там, ну, і щоб і красиво, щоб було там і так далі. Або, ну, там, кажу, мама дуже допомагає, і мені це якби, ну, мені це допомагає, ну, теж. Ну, звичайно, так. Тому нема такої проблеми. Внизу магазин є з готовою їжею теж. Буває і таке, що я купляю готову їжу, буває замовляємо. Послухайте, на сьогоднішній день питання там, ну, мені цікаво, от просто, чи от, якщо б сидів тут на моєму місці чоловік, чи ви б йому задавали такі запитання, які ви мені зараз задаєте? Хто їсти готують, чи там тобі це там подобається, чи ну, там, я не скриваю, що я сексист, тут нема куди діватися, я не буду шифруватися. Ну, я би чоловіка спитав теж певного роду якісь сексистські питання. Ну, тому, типу, зараз ми маємо дуже таке. Трошки легшу ми маємо ситуацію. Ми маємо пральну машинку, ми маємо, я там вдома маю посудомийку, маємо магазин, де готова їжа є. Безперечно, ми маємо набагато там, ми маємо там заморожені там пельмені, вареники. Ну, тобто в їжі проблеми я особисто взагалі не бачу. Угу. Так, є там якісь моменти, можливо, там, але щоб це там прямо про це зараз говорити так довго, то я. Ні, ми вже закінчимо. Я вважаю, що є набагато там якісь важливіші питання там, ані. Ми вияснили цим з вами, так. Як вам взагалі брати участь у виборчій кампанії? От ви зараз, от це все. Для мене це достойно, для мене це відповідально. Чого хоче франківський виборець? Ви для себе якось склали в голові? От ви спілкуєтеся з ними зараз? Так, я останні кілька тижнів там ходжу взагалі в двори і спілкуюся з людьми. Прямий контакт. Для мене це важливо і цінно чути людей. Я чітко знаю, чого хочуть мами. Чого хочуть жінки. Я чітко знаю за цих 7 років громадської діяльності, я чітко розумію ці потреби. Я йду на вибори, власне, з тим, що, я думаю, що ви десь теж будете, напевно, мене і питати. Я чітко знаю, з чим я йду на вибори, тобто ті проекти, які я робила оці 7 років, я їх не просто так робила, це був такий
якби, типу тест-драйв, знаєте, ну, тобто я щось робила, і я чітко бачу, що заходить, що не заходить, в чому є потреба, в чому нема потреби, там, що болить людей, там, а що, ну, так собі, там, і так далі. Тому я чітко розумію жінок, мам, питання освіти, дитячих садків. Я от буквально на днях отримала звернення, якраз сиділа з Любою Палімон, вона моя заступниця в громадській організації, ми з нею зустрілися, обговорювали там якісь питання, і я відкриваю месенджер, кажу, і читаю її повідомлення з месенджера, кажу, вже он два дні не відповідаю, і зачитую її. Мама пише, що там зареєструвала дитину в садочок зразу після народження. Ми не попадаємо не в трьохрічну віру, не в молодшу групу, не в наступний рік ми не попадаємо. Що нам робити? Підкажіть, який вихід ситуації, так, щоб без хабарів і без там якихось таких от моментів. І я там, ну, раджусь з нею і кажу, що відповідати людині. Коли реально, тобто сітків не вистачає. І ми всі прекрасно розуміємо, що ми, хоча там керівник департаменту звітує про 90 там з чимось охопленість дітей дошкільної освіти, є частина дітей, які не попадають в дитячі садки. І це при тому, що чому така велика охопленість? Тому що всі ясельні групи закрили. А дитини, які виповнюються в жовтні чи в листопаді 3 роки, мамі виходити на роботу, що їй робити? Ну, тобто проблем є багато, я їх знаю. Окей. Це важливо, що я їх знаю, і я розумію дуже часто, що робити далі в якихось певних питаннях, в силу того, що є багато вже за плечима. Так звана гречка на вибори. Зараз почалися вибори і понеслась гречка, мовно кажучи. І ви були законтачені. На фоточці ви пересипали пісочок в брендованій футболочці. Це ж все ж популізм. Невже от чому такі от ходи буквально ніяко не закінчаться в цій країні з такими цими прямими ходами, такими, ну, реально, які з другого боку це людей принижує, сприймати людей, що вони будуть реагувати тільки. От той час ви появилися в цій футболиці, пісочок, коли вибори. То, що вам казали, що це ви забігали з газетками, хоча ви працювали, це зрозуміло. Як ви до цього ставитеся взагалі? Я ставлюсь, ну, тобто, в мене якби одне бачення. Я працювала 7 років і зробила от не один дитячий майданчик на Міцкевича. Це наш проект, який ми реалізовували, на який ми дуже довго працювали, і тоді не було виборів. І коли я там вперед Нового року закріплювала канати, то ніхто цього не бачив, скажімо так. А я це робила. І я продовжую це робити. Це моя щоденна робота. Це ви зараз розказала. А людина, яка бачила перший раз і так, вас. Так, так. От... Ну, послухайте, я всіх не переконаю, я в цьому точно впевнена. Я робила певні якісь кроки, проекти, і я їх буду продовжувати і продовжую зараз. Тому я нормально до цього відношусь. Ну, сказав хтось, ну, таке. Зараз вже ж почалася війна і так звані срачі вже в сітях соціальних. Ну, дуже багато прихильників ботів пише, що Марцинківна кращий мер, Марцинківна кращий мер. Ви можете от прокоментувати? Я можу сказати, Марцинківа, що його плюси і мінуси, скажімо, для міста. Чи варто його поміняти, чи може ще бути? І хто, на вашу думку, найкращий франківський мер? Ви знаєте, в мене було до нашого мера, ну, таких три, напевно, прохання, питання, і жодне з них він не виконав за цих 5 років. Які? У 2017-18 рік, якщо не помиляюсь, громадська організація «Мами Прикарпаття» виготовила проект, залучила на цей проект 30 тисяч, якщо не помиляюсь, гривень на виготовлення самого проекту. Він складався з 3 томів. Це, власне, дитячий майданчик, такий громадський простір, який би був не лише дитячим, а й інклюзивним, тобто з інклюзією, з цим. Ми залучили також від громадської організації 500 000 гривень на реалізацію. І в умовах залучення цих коштів було співфінансування з міською радою.
Мер обіцяв, фотографувався, що це все буде. У 2017-му запланована була реалізація. До сьогоднішнього дня цей проект лежить у мене в шухляді. Більше того, було багато листів написано, бо ми планували це робити. Зроблена державна експертиза, на яку також мною залучені були кошти, як головою громадської організації, і нічого не було зроблено. Це перше. Ще одне питання, яке зараз ми далі, як то кажуть, качаємо, це перенесення смітників з-під вікон будинку, в якому я мешкаю, на Полюя 15. Там керівник, ми створили вже навіть ОСББ, останній вже більше року, як створений ОСББ, і ми не можемо перенести ці смітники. І листів написано дуже багато, обіцянок було ще приблизно так само, і на сьогоднішній день смітники так і далі, де були, там і залишились. Хоча, кажу, десь близько 2 років мер і обіцяв, і Смушаку говорив: Смушак, перенеси смітники. Ну, до сміху доходить, розумієте? І питання не вирішилось взагалі. Ну, тобто, ніяк воно не змінилось, хоча обіцяв. І третє також стосується десь мого мікрорайону, де я живу. Поряд з нами є базарчик. Базарчик майже не діючий. Кілька років тому збирали навіть підписи всіх мешканців щодо, бо знаємо, десь до нас дійшла і така інформація, що там планується забудова тієї території, і ми зібрали підписи, що ми проти будівництва, забудови цієї території. І далі ми мешканцям за власний кошт виготовили проектну документацію щодо благоустрою цієї території, бо базарчик практично не діючий. Але ми хочемо, щоб був і базарчик, і щоб був громадський простір. Тобто ми цю територію фактично в тому проєкті поділили на 2 частини. Я навіть на сесії міської ради презентувала цей проєкт, показувала, яке воно зараз там, тому що там постійно сміття, там не прибрано і так далі. І як ми хочемо бачити ту територію. І також десь мер обіцяв, і в минулому році продовжили договір оренди на цю земельну ділянку ще на 5 років. Хоча було обіцяно, що там будуть переговори, що там ми подумаємо, як це можна зробити, і в результаті абсолютно нічого не було зроблено. Тобто якісь отакі от питання, які були там в мене, там як навіть не вони не всі мої там особисті якісь, а стосуються міста. І, ну, тобто, взагалі нічого. І, до речі, там по Міцкевичам ми затягнули, оце я сьогодні згадувала, що ми в січні перед Новим роком 30 чи 31 грудня ми прикріплювали канати на цьому громадському просторі на Міцкевича. Це також через співфінансування міською радою, тому що дуже були затягували, затримували, і тому ми, так як то кажуть, зайшли аж в зиму з фінішем. Але я вдячна, що принаймні доробили. Хоча там якби вони постійно розказують, що це їхній проект, а насправді це проект дуже багатьох людей, і в тому числі і обласної ради, і дуже велику кількість самі мешканці там долучились, додали до того, ну, свої власні ресурси, щоб цей такий кусочок в нас в місті появився. І я дуже щаслива, що це місце в нас є. Я дуже хочу, будучи депутаткою Івано-Франківської міської ради, доробити продовження до мануфактури. В нас є проект, і я переконана, що він буде таким позитивним. Однозначно буду там одні з перших питань. Я буду це далі якби штовхати, лобіювати, доробити, тому що там реально дуже багато дітей постійно грається, і це продовження воно логічне і потрібне. Тому є багато проєктів вже готових, які можна в міській тільки раді дойти до цього. Вони вже в шухляді чекають. Останнє запитання. Ви сюди приїхали на ровері? Угу. Я постійно на велосипеді. Постійно на велосипеді? Ну, так, це майже. Це зручність пересування, це модний бренд, політик бути ближчим до народу, це, як це називається, не калька, як оце колись когось брати приклад з відомого велосипедиста, який навіть логотип під нього зроблений, там «Слуги народу». Так. Ні, ви почали їздити, коли це кіно подивилися? Ні, це вже в мене другий велосипед. В мене перший вкрали. Про це все місто говорило. Так, я вроді не знаю цей випадок, що ви десь писали навіть, що вкрали у вас ровер. Так, вкрали в мене. Ну, я вже давно на велосипеді їжджу, я не знаю.
6 років чи скільки. Я дуже давно користуюсь велосипедом. Ну, на мою думку, це зручно. Це, ну, я говорила, що люблю спортом займатися, це, ну, тобто я рухаюся постійно, для мене це теж якби окей. Мені здається, що це красиво. Я не знаю, як кому, але мені здається, що це красиво. Коли жінка на велосипеді, та й чоловік, ну, тобто на велосипеді це красиво. Ну, наступний момент – це екологічно. Тобто ми, ну, я своєю їздою на велосипеді, скажімо, я бережу, там, я не сідаю в автомобіль, і коли там, я їду в автомобілі, вихлопні там, гази і так далі, таким чином ми бережемо там, свою екологію і наше з вами там, здоров'я. Хоча це так непомітно на перший погляд, але це є, це має значення. Тобто ви почали їздити на ровері до Зеленського? Так, я думаю, що так. Я вам дуже дякую. Це була моя Мар'яна Вершиніна і бажаємо успіху на виборах. Щасливо. Дуже дякую, сподіваюся на перемогу. Всього найкращого.